20 жовтня відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань бюджету у Хмельницькій області. Перед початком виїзного засідання делегація побувала на двох потужних підприємствах. Столичні гості оглянули виробничі цехи, ознайомились з асортиментом продукції, поспілкувались з керівництвом та працівниками заводів. Останні, в свою чергу, скористались нагодою звернути увагу чиновників на проблеми, з якими людям доводиться працювати. Паршиве обладнання, яке діє зараз в Україні, якого треба замінювати, де ми випускали 80-ті роки. Відвідали гості Хмельницьку ДЮСШ номер 1. Там поспілкувалися з підростаючими спортсменами та зробили приємні подарунки. Так. Перший заступник. Пізніше на засіданні представники Верховної Ради України та місцеві чиновники обговорили проблеми, які потребують допомоги у вирішенні. Обласна державна адміністрація, обласна рада, депутати обласної ради, активні хмельничани мали можливість поспілкуватись, задати питання, послухати робоче засідання бюджетного комітету Верховної Ради. Ми почули багато зауважень, настанов, які дали фахові люди. Свіжим оком сьогодні подивились на проблематику Хмельниччини, яку ми їм анонсували, подавали в своїх запитах, пропозиціях, і ми одержали і відповіді, і рекомендації, я думаю, одержимо підтримку. Обговорили чимало питань. Одне з нагальних стосувалось будівництва обласної дитячої лікарні. Адже Хмельниччина – єдина область, яка не має такого закладу. Тому місцева влада просить посприяти і виділити 200 мільйонів на створення повнопрофільної Хмельницької обласної дитячої лікарні. Колишній мер Хмельницького, нині народний депутат Сергій Мельник, запевнив, це питання першочергової важливості. Переконаний, в контексті медичної реформи держава посприяє у створенні дитячої лікарні в області. Обласну лікарню, я думаю, що ми все-таки спільними зусиллями разом з депутатами і від Хмельниччини, і з обласною радою, з адміністрацією, я думаю, це реально зробити, тому що дійсно ця проблема для Хмельниччини існує. Народні депутати запевнили, кошти Хмельницький отримає, але лише в тому разі, коли сам покаже готовність до реалізації таких проєктів. Необхідно показати проєкт, план та готовність виділяти гроші з місцевого бюджету. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал ТВ7+.